19 травня Вишгородський районний суд Київської області ухвалив дивовижне для більшості словочан рішення. Далі цитую. Застосувати до обвинуваченого Стаханова Євгена Миколайовича запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту строком на 2 місяці. З дня його обрання, тобто до 19.07.2021, включно, із застосуванням електронного засобу контролю. 24 травня депутати міської ради зібрались на позачергову сесію. Причина – вишеназване рішення Вишгородського суду. Вранці представники депутатських фракцій зібрались для підготовки спільного рішення для розгляду на вечірній сесії. Мова йде про справу вбивства Юрія Булата, яке відбулося 2 роки, практично вже 2 роки назад в місті Славутичі. І це слідство триває і до цього дня, і вирок суду тим, хто сидить на лаві підсудних, ще не винесено. Головний фігурант справи щодо вбивства був під вартою, і от маємо таке рішення суду, незрозуміле, мабуть, для всіх людей в Славутичі, які спостерігають за цими подіями, чому саме таке рішення, ми його зараз і обговоримо. І ті пропозиції, які надійшли від депутатів. Продовжую далі. Зважаючи на те, який резонанс викликав цей злочин у Славутичі, та зважаючи на обставини цієї кримінальної справи, вважаємо таке рішення суду упередженим і таким, що поплюжить норму і мораль права. Я думаю, тут більше мова йде про мораль, тому що законність рішення суду може визначити тільки Вищий суд. Враховуючи вище наведене, відповідно до статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропонуємо скликати позачергове засідання сесії Славутицької міської ради Вишгородського району на 24.05.2021 року з порядком денним про звернення до Генерального прокурора з вимогою забезпечити належне представлення обвинувачення в апеляції на ухвалу суду щодо зміни запобіжного заходу, про звернення до міністра МВС Авакова щодо недопущення виходу людини, яку звинувачують у вбивстві, як загрозу для безпеки Славутича, про звернення до народної депутатки Ольги Василевської-Смаглюк з вимогою обговорення ситуації у відповідних комітетах Верховної Ради та нездатність діючої влади забезпечити справедливе, неупереджене судочинство, провести судову реформу, побороти продажність суддів. Проєкт зазначених рішень додаються. Далі проєкт рішення сесії на розгляд депутатів. Враховуючи резонансні події, що відбулись в місті Славутичі 21 липня 2019 року, ознайомившись з ухвалою Вишгородського районного суду Київської області від 19.05.2021 у справі номер 377/518/19 та беручи до уваги відомі громаді факти вчинення з 2015 по 2020 роки кримінальних правопорушень, кваліфікованих як розбій, незаконне заволодіння транспортними засобами, незаконне позбавлення волі, викрадення людини при обтяжуючих обставинах та хуліганство, вчинене із застосування вогнепальної зброї, з метою забезпечення громадського контролю за процесами розслідування кримінальних проваджень, їх розглядом в судах та підтримки законності правопорядком території міста Славутича, представляючи інтереси Славутичської міської територіальної громади, діючи від імені та в її інтересах, керуючись положенням Європейської хартії місцевого самоврядування статтею 10, 25, 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, міська рада вирішила звернутися до Генерального прокурора України Ірини Венедіктової з заявою про забезпечення належного рівня представництва органів прокуратури у кримінальних провадженнях. Далі номера 5 кримінальних справ. Звернутись до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова щодо невідкладного вжиття вичерпних заходів забезпечення території міста Славутича громадського порядку силами військової частини 3041 Національної гвардії України, яка дислокується в місті Славутичі. Трошки зупинюсь на цьому пункті. Нагадаю, що ми задіювали сили Національної гвардії під час початку пандемії і контролю за дотриманням карантинних обмежень. Але це був окремий лист Міністерства внутрішніх справ. На сьогодні наша Нацгвардія не має права патрулювати місто Славутич і саме забезпечувати правопорядок, бо їх підрозділ направлений на забезпечення охорони об'єктів в Чорнобильській зоні. Якщо нам вдасться переконати міністерство про створення такого підрозділу, ми зможемо мати дуже класний ресурс у вигляді Нацгвардії для того, щоб контролювати ситуацію і ще її силами. Тому що сил поліції, яка залишилась в Славутичі, сьогодні
занадто мало, навіть незважаючи на новий проєкт поліцейський офіцер громади, але це мова йде більше про адміністративні правопорушення. Якщо ми кажемо про кримінал, то тут варто мати надійних партнерів. Направити звернення, наступний пункт, третій, направити звернення до народного депутата України Ольги Василевської-Смаглюк з проханням взяти під особистий контроль хід розслідування порушених кримінальних проваджень в межах наявних повноважень з метою їх законного, об'єктивного та неупередженого розгляду та ініціювати обговорення прискорення проведення судової реформи у профільних комітетах Верховної Ради України. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань законності та правопорядку Денис Маслій та секретаря міської ради Наталю Гантімурову. Після цього мер повідомив, що прокуратура направила апеляційну скаргу на рішення суду. Депутати висловлювались коротко і по-діловому. Учетом того, что мы уже не раз в зале оговаривали этот вопрос, учетом того, что резонансности этого вопроса, с учетом того, что проект решения был обговорен с руководителями фракциями, с учетом того, что мы как бы едины в своем мнении и, скажем так, в возмущении того, что происходит, я предлагаю не тратить время, особенно на обговорение всего проекта, с учетом того, что уже согласовано все, просто перейти к голосованию и особо, скажем так, не подвергать опасности тем, что мы сегодня собрались в зале немножко с нарушением карантинних мер. Ну, мені не зрозуміло в цій країні, за що ще можна тримати людину під вартою, як не за вмисне вбивство, а ще стаття там групою осіб, яке скоєне. Ну, це просто немає слів. А по що стосується проєкту рішення, то пропоную все ж таки в першому пункті додати по генеральному прокурору, щоб такий генеральний прокурор взяла під особистий контроль. Ми залишаємо представлення так. та взяти хід під особистий контроль. Бо проваджень під особистий контроль. Коли Генеральна прокуратура бере під особистий контроль, то там і Верховна Рада правосуддя задіяна буде, і на суд буде відповідний. Зрозуміло, що це під контролем справа знаходиться. А Солочанин Михайло Тодоров запропонував звернутися до Вищої Ради правосуддя. Ми маємо всі признаки корупції. Стучаться во все двери, чтобы вот на будущее, неужели всех жителей города ожидает такой правосудия впереди? Досвідом роботи з цією високою інстанцією поділилась начальник юридичного управління виконкому Інна Кіцу. Рада правосуддя зазначає, будь-якому органу місцевого самоврядування, якщо ми навіть звертаємося у формі колективного звернення, обов'язково повинні зазначатися суб'єкти звернення із місцем їх реєстрації. Крім того, повинні наводитися конкретні доведені факти. Тобто ми не можемо говорити про факти корупції, якщо в реєстрі про корупційні правопорушення особа не притягалася, не має відповідних рішень. Ми не можемо говорити про підкупність суддів і тому подібні речі, якщо ми не маємо на руках конкретної доказової бази підтверджених фактів чи відкритих кримінальних правопорушень. Тому, враховуючи зазначене, станом на сьогодні винесена ухвала суду щодо заміни запобіжного заходу, вона винесена в рамках діючого законодавства. На сьогодні вона підлягає оскарження. Тому, враховуючи зазначене вище, звернення до органів до Вищої ради правосуддя повинно носити не просто емоційний характер, повинно мати на меті колективне звернення із зазначенням, із дотриманням чітких вимог, а також конкретні наведені факти або хоча б підозри щодо вчинення кримінальних чи адміністративних правопорушень відносно тих суддів, щодо яких ми збираємося звертатися у Раду правосуддя по даному кримінальному провадженню. І все ж в протоколі сесії зафіксували, що якщо є можливість провести експертизу рішення суду, то цим варто скористатися. Депутат Борисов запропонував всім депутатським групам звернутися до своїх партійних депутатів у Верховній Раді, щоб ті підтримали рішення нашої сесії. А депутат Стельмах звернувся до міських депутатів з проханням. Колеги, не знущайтесь з Юри Кирилича. Будь ласка, якщо маєте що сказати, висловлюйте свою думку українською. Після обговорень депутати міської ради одноголосно проголосували за 25. На сесії депутат Майя Руденко зачитала звернення Словочанина Анатолія Заводчикова про відсутність оплати за інсулін. Ви зверніть увагу, відколи не видавали інсулін? Перед місцевими виборами, після них, перед Новим роком, перед квітневими заходами, присвяченими до Дня аварії на Чорнобильській АЕС, перед травневими святами, перед Днем міста. Ви вважаєте це випадковість?
Я хотів би вас почути, але реальність зовсім інша. Далі два фото рецептів. Останній рецепт від 23 квітня поточного року. Місяць пройшов, людина його не отоварила, тобто інсуліну він не отримав. В цей час, коли Славутич не виділяють кошти на закупівлю інсуліну, в інших містах його роздають по безкоштовним рецептам. Ця фотографія зроблена 3 дні тому. Фото в місті Ладані. Аптека проводить відпуск інсуліну за рецептами лікаря. Колеги, я прошу підтримати вас, щоб ми дали сьогодні протокольне доручення і заслухали відповідну інформацію, отримали нарешті відповідну інформацію, що відбувається у нас з забезпеченням інсулінозалежних цим необхідним для них препаратом. Коментар Фомічева. Інсуліном інсулінозалежних забезпечує держава за рахунок субвенцій, яку розподіляють на рівні обласних адміністрацій через обласні ради. На жаль, через політичні дрязги і переформатування обласної ради вони до цього часу не спромоглись прийняти розподіл субвенцій. То звертайтеся, шановні депутати, до своїх колег в обласних радах. Хай припинуть чваритись між собою за крісла, а приймуть такі необхідні програми для людей, щоб люди отримали інсулін. Ви правильно зачитали, місто абсолютно не в Київській області. Вся Київська область потерпає від того, що депутати не можуть проголосувати просте рішення – розподіл субвенцій. Все, крапка. Не в стінах виконкому Славутичського вирішення цього питання знаходиться, і не в стінах цієї зали депутатів Славутичської міської ради. Тому дуже прошу всі політичні сили активізуватись, об'єднатись, кожен по своїй комунікації попрацювати з депутатами, щоб вони припинили знущатись над людьми. Щодо протокольного доручення, записуємо, відповідно, у нас є Яленкевич Олександр Бернатович, відпрацювати і дати максимальну інформацію про час і місце фінансування по інсуліну. Мабуть, це була найкоротша сесія. Закінчилась за 30 хвилин. Коли у депутатів єдина думка, то і рішення приймається швидко. І ще один висновок. Реформувати судову систему потрібно. І негайно. Наступна сесія – 31 травня.